Це є така погода, я собі згадав недавно, їхав Коломию, а вже темно, і бачу так, ніби застигла така кисельна ріка, нікуди не рухається. А то торф'яники горіли, і воно так застигло, знаєш, ну от ніби як моноліт. І ще дим починає заходити в машину, дихати тяжко, розумієш? Паніка така, не їхати ти теж не можеш, тому що ти розумієш, що дим заходить в машину, і ти задихаєшся, і можеш коньки відкинути. Махір на руках, на ногах, на спині там попіднімався, розумієш, як в йожика. І в мене, коротше, пробиває страх, і я хочу до мами. Мені 43 роки, я хочу до мами, як ніколи в житті не хотів. Я дістаю свій диктофон, і я починаю на той диктофон наспівувати пісню про маму, чувак, яку я ціле життя хотів придумати, але, знаєш, їй вже стільки було, що нічого нового я не міг сказати. Ну, це нова пісня про маму твоя, так? Абсолютно. Да? Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь. Як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я дуже дякую тобі за те, то, що я вмію. І дякую тобі за те, то, що я розумію. Ті речі, яких не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель. І я десь тут поряд буду також бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, мам, мам.